Три локації, безліч інсталяцій та перформансів і дві доби у ритмі мистецтва. У Дніпрі, попри карантинні обмеження, відбувся «Гогольфест-2020». Фестиваль підкорює серця відвідувачів масштабністю та ламає шаблони. Головне дійство – біля річкового порту. Десятки митців знайомили глядача зі творчістю. Серед них і флористка Олена. Її незвична інсталяція – енергія кохання. Для її створення авторка використала 2000 метрів різнокольорових ниток, купа гілок дерев та кущів та день роботи. Енергія любви – сильна, мощна, ніжна, ярка. Вона може бути різною. Головне – эту энергию из своего сердца передавать в другое сердце. И, в принципе, это основная идея моей работы. Когда через, вот скажем так, такие уставшие души энергия любви проходит мощным пучком и соединяет серця. Серед команди флористів і пані Ганна. Вона вже вдруге бере участь в Гогольфесті. Цьогоріч вирішила дивувати новим баченням прекрасного. Основні матеріали – гілки, очерет, осіння листя та сухі трави. От ідея нашого проєкту, що природа проросла скрізь бетон, скрізь це заброшене здання. Красота, вона не ідеальна. І з природних матеріалів ми все зібрали самі. І проросло, і стало красиво. Флористика – це не тільки цветочки, букетики. Флористика – це такі композиції, інсталяції. У кожному кутку, на кожній стіні будівлі річвокзалу народжувалося мистецтво. Зробив свій внесок в історію Гогольфесту 2020 і художник Вадим. Через ці чудернацькі завитки, чорно-білі лінії та штрихи митець передає глядачам свій посил. Мой посил – будь добр. И, в принципе, я это прописываю в своих текстах, которые выписываю на стене, на одежде, на холстах. В принципе, посыл, который сейчас очень нужен людям. Будь добр. Для любителів нетривіального мистецтва художники підготували пізнавальні лекції. Современное искусство – это разговор с человеком о нем же самом. Это такой вброс информационный для того, чтобы почесать те области в мозгах, которые в ежедневности, в быту мы не используем. И таким образом искусство – это вечная молодость для мышления, для интеллекта. Відпочиває душею у творчій атмосфері пані Лариса. Вона завітала на фест разом з донькою. Каже, кожна інсталяція спонукає до роздумів. Гогольфест подобається тим, що все-таки тут цікаво, які струни душі відкриваються, які затрагують мислі і чувства. До фесту у Дніпрі долучилися сотні людей, які формують бачення сучасних мистецтва та культури. За підрахунками організаторів, протягом 2 днів Гогольфест відвідала майже 1000 шанувальників. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».